Привіт тобі, величний народи величної країни. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Це означає, що цю годину ми проводимо в компанії одне одного. І окрім того, що у нас 16:20, у нас з вами ще і 596-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. І це протистояння ворогу буде продовжуватися. І ви часто питаєте в мене, як я думаю, коли закінчиться війна Росії з Україною, звісно, нашою перемогою. Єдине, що я вам точно можу сказати, що ми на 596 днів до неї ближче, до нашої перемоги. Коли точно буде фінал цієї самої війни, сказати не може ніхто. І навіть порахувавши математично, що традиційно роблять, і для того, щоб передбачити та наперед, скільки нас ще з вами чекає бойових зіткнень, і не можна, не знаю, довіряти це картам Таро і намагатися з'ясувати, коли саме закінчиться війна. Але ми точно знаємо, що тут і зараз ми маємо робити все від нас залежне для того, щоб зменшити популяцію ворогів наших. Бо чим менше їх, чим більше в нас плюс на карті з вашими донатами, тим більше у них, відповідно, мінус. І от того мінуса хотілося, щоб у них було не те, щоб достатньо, а прямо от багатько. І, звісно, до донатів вас традиційно закликаємо. QR-код ви бачили на нашій сторінці. І якщо говорити про цифри і про те, що зараз, наприклад, відбувається на наших українських фронтах, то можна сказати, що 10 жовтня був чи не найбільший наступ росіян на Авдіївку за всю повномасштабну війну. Ситуація дуже непроста, але контрольована. Про це, зокрема, сказав голова Авдіївської військової адміністрації. І за його ж таки словами, бої не вщухають вже третю добу. 10 жовтня ворог задіяв приблизно 2000 військових і сотню одиниць техніки. Наступного дня росіяни змінили тактику і штурмували Авдіївку переважно за допомогою піхоти. Тому ми бачимо ось ці цифри, які наразі подає Генштаб. Минулого тижня, позаминулого тижня цифра мертвих окупантів була, ну, там 300-350 та чорних пакетів. Зараз ми бачимо останні кілька днів 800 і 990. Це говорить про шалений наступ на наші позиції. І знову-таки нам доводиться лише здогадуватися, який тиск витримують зараз наші захисники і захисниці, які знаходяться на передовій. І також цього дня на Донеччині було зруйновано стратегічно важливий міст на магістралі Горлівка-Ясинувата. Цим маршрутом росіяни традиційно користувалися для відносно швидкого проїзду з Горлівки до Донецька, і про удар по мосту повідомили місцеві пабліки. Тому що що? Знову повертаємося до головної тези. Хто володіє логістикою, той володіє, відповідно, війною, то за тим і перевага. Тому не можна давати їм логістичних переваг. І зараз, знову таки, в владі заговорили про те, що РФ накопичує резерви, щоб перехопити цей контрнаступ або перехопити, залишити за собою право діяти першими, і планують наступ, зокрема, на кількох ділянках. Андрій Єрмак про це написав в телеграм-каналі. Каже, війна зараз дуже динамічна. Ворог накопичує резерви, щоб переходити в наступ на деяких ділянках з метою відтягування додаткових сил нашої армії. На інших напрямках сили оборони продовжують рух вперед. Боротьба з багатомільйонним злом ніколи не буває простою. Вона вимагає зброї, підготовки, стратегії. Україна розуміє російські цілі. Щодня мільйони українців працюють над тим, щоб ламати плани ворога, відбивати атаки, йти вперед. І саме єдність і боротьба дозволяють нам зламати ключовий план росіян – це знищення нашої нації. Сьогодні, до речі, питала у радника глави Офісу президента, у Михайла Подоляка, про те, що ми останнім часом дуже часто та говоримо про Ізраїль, і ми говоримо тому, що в українців історія з Ізраїлем викликає такі флешбеки. Ми дивимося на ті звірства, які чинив Хамас, і бачимо в них жертв війни Росії з Україною. Та ми бачимо в тих жертвах наших рідних, наших близьких, і це повертає нас до початку повномасштабного вторгнення. І ми знову таки кажемо про те, що терористи діють однаково. І ті терористи, і ці терористи. Але в чому вони точно не схожі, ці двоє терористичних
організацій, це те, що Хамас – це дійсно терористична організація. А ми зараз чинимо спротив, даємо відсіч терористичній країні. І ми боремося не з якимось рухом, та, а ми боремося з армією, з цілою армією загарбників, з цілою армією мародерів, з цілою армією терористів, які мають собі намір прийти на наші території і не лише захопити українські території, тому що ну, це було би, ну не знаю, дуже просте для них завдання, ну в сенсі того, що зрозуміло їм. Ні, вони приходять сюди з іншою метою. Вони приходять сюди з метою винищити українців, вчинити геноцид і стерти нас з лиця землі. І саме цьому протидіють зараз і наші Збройні Сили України на фронті, і ми з вами в тилу, донатячи на те, щоб вони там ні в чому не мали потреби. Коли зачитувала пост Андрія Єрмака, бачите, побачила там чомусь розмінування, а не розуміння. Україна розуміє російські цілі, написав Андрій Єрмак, а я про розмінування говорю, тому що розмінування – це теж те, що чекає на Україну в майбутньому і те, що ми робимо теж чи не щодня. Розмінування – це ще один момент та ще один пункт з геноциду, тому що вони ж мінують не лише підходи до своїх позицій, вони мінують все – українські поля, українські дороги, українські села, вони мінують іграшки дитячі, вони мінують все, до чого можуть дотягнутися. І, зокрема, щодо мінування українських полів, тут Міністерство закордонних справ запропонувало певну стратегію, ті території, які ми наразі не можемо розмінувати, щоб вони також не пропадали, кажуть, а чого би не запустити такий собі проєкт, який називається «Мет мінних полів». Згідно з ідеєю цього самого проєкту, щоб уникнути контакту з мінами, дрони засіватимуть заміновані поля спеціальною сумішю медоносних трав, бджоли збиратимуть цей нектар, вироблятимуть відповідно мед, і українські дипломати цей братимуть мед мінних полів на міжнародні візити і даруватимуть його різним публічним особам у всьому світі, дипломатам, лідерам думок, лідерам країн, для того, щоб вчергове нагадувати про заміновані українські поля і про те, що нам необхідні ресурси для їх розмінування. Це наша спільна проблема, тому що Україна є аграрною країною і замінованість цих самих полів не дає розвиватися нашій економіці. Тому ми будемо таким чином натякати нашим партнерам або ж нагадувати про те, щоб вони не забували також донатити зі свого боку і розміновувати наші поля, щоб ми збирали не лише мед, а й весь інший врожай, який ми могли би зібрати з тих самих полів. Ну, я вже згадувала сьогодні про інтерв'ю Кирила Буданова, зокрема в нього там же спитали і про те, скільки триватиме війна. Він зараз оцінив економіку Росії по тому всьому, каже, я не знаю, скільки триватиме війна в Україні, але точно можу сказати, що РФ є здатна вести війну до 2025 року за кількістю техніки до 2026 максимум, а людей вистачить надовго, піхоти вистачить надовго, і я про неї говорила, зокрема, при наступі на Авдіївку, от вони зараз змінили вчергове свою тактику і от тепер відправляють піхоту. І ще одна теза, яка прозвучала сьогодні від Кирила Буданова, про те, що Москві варто очікувати блекаутів взимку, але до цього варто готуватися і нам. Давайте послухаємо цю тезу. З намаганням росіян зробити цей, як прийнято казати, блекаут, тоді він, слава Богу, не вдався. Але в їх планах особливих, як то кажуть, коригувань немає, і вони будуть продовжувати це і в цьому сезоні. На жаль, нас знову чекає битва за електроенергію, якщо хочете, можемо так сказати. Сили засобів достатньо, тому що ви маєте пам'ятати, що вони ракетні удари досить обмежено наносили, вони намагалися закумулювати ракети. Певний запас вони відновили, він не такий значний, з яким вони починали, зрозуміло, але він достатній
для того, щоб створити цілком реальні проблеми нашій енергетиці, не тільки енергетиці, зрозуміло, нафтогазовій сфері, промисловим підприємствам, військовим об'єктам. ППО – це найголовніша проблема, тому що все, чим вони б'ють, це так чи інакше літає. Тож нам потрібно ППО. Більше, набагато більше, ніж є. Не про ППО, але про битву за електроенергію. Говоримо далі. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Доброго дня і вам, і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь, але бачите, поки наші захисники і захисниці роблять все, щоб знищити популяцію ворогів наших, то нас чекає, я так розумію, чергова складна зима. Власне, це передбачувано. Передбачувано давно, і енергетики почали готуватися до цієї зими в квітні місяці. Тобто до битви за електроенергію Україна готова? Давайте казати так. З одного боку, ми безумовно готові набагато краще, ніж рік тому. Ми знаємо, чого чекати, ми знаємо, як це буде відбуватися. Ми багато зробили для того, щоб приготувати енергосистему, приготувати її правильно. З іншого боку, треба розуміти, що удари минулорічні і цього року, власне, цієї зими, вони відбувалися, вони теж нікуди не поділися наслідки, і міцність того, що в нас в енергосистемі було, вона значно нижча з одного боку, але, повторюся, підготовка і розуміння, як саме діяти, розуміння, що відбуватиметься, підготовлені сценарії і ті запобіжники, які зараз включені, я думаю, вони все-таки значно пом'якшать результати цих атак. Бачите, поки ви сказали, що наші енергетики роблять все, щоб енергосистема встояла, українські мобільні оператори кажуть, що вони не готові до тривалих блекаутів. То погано готувалися? Ну, ви знаєте, тут все-таки мобільні оператори – це про інше, і мене дивує, чому вони не готові, тому що було зрозуміло, що ці атаки повторяться, і, повторюсь, енергетики будували фізичний захист, відновлювали високовольтні підстанції, відновлювали генерацію весь цей період дуже інтенсивно. І багато зроблено. Безумовно, знаєте, така ситуація, часто питають, а ви задоволені тим, що зроблено? Не можна бути задоволеним, коли вам знищили половину енергосистеми тим, що залишилось. Але те, що максимально можливе зроблене, це факт. За мобільних операторів не розпишуся. Я розумію, та, що це трохи інше, але просто про підготовку. Знаєте, сказали, що там енергетики роблять все від них можливе, але от дуже дивно, там, що в цей момент мобільні оператори не підготувалися до наступного періоду. Чи підготувалися люди, знову ж таки, покаже, певно, більше зима і те, як ми підготували всі свої оселі, тому що ми продовжуємо говорити про те, що там купіть свічки, купіть собі газові балони, та, купіть собі там якісь ліхтарі, які яскраво світять для того, щоб в цей момент ви могли відмовитися від світла. Якщо вам дозволяє ваша фінансова складова вашої сім'ї або ваша особисто, то купіть собі там якийсь павербанк, купіть собі там більший об'єм енергії, яка буде зберігатися у вас та в тих екофлоу і все інше. Все це покаже вже сама конкретно зима. Ви сказали, фізичний захист готували енергетики. Ми можемо сказати, про що це? Чи не будемо розкривати карт для ворога? Ну, це про фізичний захист, який пасивний фізичний захист об'єктів електроенергетики. Він, давайте так, багато де зроблений, десь продовжуються роботи, тому що часом доводилося ремонтувати енергооб'єкти, відразу по закінченню ремонту починалося будівництво захисту. Тому, власне, це не є секретом, і велика була дискусія, в тому числі публічно, що цей захист необхідний. Так от він багато де вже зроблений, а багато де і продовжуються роботи. Говорили про, знову ж таки, про підготовку та і про те, що певні там складові, які передавали Україні, вони знаходяться зараз там за межами України, якесь необхідне нам обладнання, яке буде там в момент, коли ми будемо відчувати ту чи іншу потребу, буде завезене з території Польщі.
Ну, ви знаєте, тут ситуація скоріше не в тому, що їх свідомо щось там не завозили і не хотіли завести. Ситуація в тому, що дуже велика кількість обладнання, важкого енергетичного обладнання, воно довго виготовляється і довго їде. Ну, просто тому, що коли у вас важить автотрансформатор під 200 тонн, то, відповідно, навіть перевезення його – це велика операція, і вона займає і час, і сили. Так от, що добре для нас, що крім тих ремонтів, які вже зроблені, велика кількість обладнання замовлена, вона їде до України, і вона є цим таким, знаєте, рухомим запасом дуже важливих, дуже потужних елементів обладнання. Вони будуть їхати всю зиму, вони будуть їхати, починаючи з листопада, це більше і більше, і таким чином в нас дійсно є певний запас міцності, запас резервів саме важкого енергетичного обладнання. Ми розуміємо, коли і що буде приїжджати, і відповідно ці резерви будуть використовуватись за потреб. А загалом, за рахунок чого Україна планує провести цю зиму, наскільки у нас підготовлені резерви, маючи на увазі, що традиційно перед холодним періодом на території Росії ми чуємо Україна замерзне там без російського газу чи без електрики, Україна чи там Європа замерзне без наших енергоресурсів. Мені здається, цього року ми не чули подібних заяв, але вони от якось лунали останні там кілька років щонайменше. Ну, ці пісні російської пропаганди, вони відомі, але правда в тому, що ми маємо достатні абсолютно запаси газу цього року. Ми розуміємо, яким чином мають працювати наші енергостанції, що має відбуватися. Інша справа, що, на жаль, атаки залишаються фактором непередбачуваним. Якщо атак би не було, то уявимо собі світ, де несподівано в Росії закінчилися ракети і дрони, то, безумовно, ми б пройшли зиму доволі спокійно. Та, було б непогано, але маємо традиційно те, що маємо. Тому що, якщо вони навіть зараз використовують по 30 шахедів за ніч, то розуміємо, що зимою буде подібна історія, а є ще і підозра в нас така, що за цей час, поки вони не використовують ракет для ударів по всій території України, використовують там балістику, яку можуть дотягнутися до певних міст українських, то в цей момент вони кап'ять для того, щоб потім бити по території України в холодний період. Минулого року вони зробили, здається, фальшстарт, ну, принаймні, ми його так називали, і вдарили, от буквально ми згадували рік тому, яке сьогодні у нас 12-те, десь 10 жовтня, здається, минулого року, вони вдарили масований ракетний обстріл, був всієї території України, тоді вони дуже тішилися, що вони вимкнули нам світло на кілька годин. Ми тоді називали це фальшстартом, що вони спрацювали наперед, і ми вже розуміли їхню стратегію далі, як вони будуть діяти. Ви думаєте, наразі вони цю стратегію не поміняли? Можливо, вони за рік десь якусь голову знайшли, яка придумала щось інше? Ну, думаю, що ні, тому що цього року вже в 20-х числах вересня, 20-го і 21-го, ми бачили доволі масовані атаки на високовольтні підстанції і на певні генеруючі потужності, в тому числі в Києві. Ці атаки здебільшого були відбиті, а деякі прильоти були, але завдяки в тому числі підготовці, завдяки в тому числі пасивному захисту, шкода була відносно незначною, але зрозуміло, що ту ж формулу вони будуть намагатися застосувати і далі, і просто чекаємо, що такі атаки будуть повторюватись у більш інтенсивному режимі. Я пам'ятаю, як новина про те, що вже розроблені перші графіки відключення світла на випадок, якщо, і тоді вони викликали прям багато запитань в населення в Україні і кажуть, як можна наперед це розрахувати, як можна наперед знати, де будуть вимикати світло і все інше. То було просто там дезінформація, чи реально існують графіки вже наперед? Існує величезна кількість різних сценаріїв, графіків, планів, які енергетики будуть застосовувати в залежності від того, як будуть виглядати атаки, як будуть виглядати схеми цих атак. І розроблене і проведене навчання, і доведені плани дій на різні випадки
того, як будуть конфігуровані атаки на енергосистему, для того, щоб, по-перше, зменшити наслідки таких атак, а по-друге, створити умови для того, щоб після атаки якомога швидше відновити постачання. Тому, безумовно, існує багато різних варіантів графіків відключень, які пов'язані як з різними схемами атак, так і з різними наслідками цих атак для енергосистеми, для того, щоб максимально швидко включати людям електрику, і навіть якщо не буде можливості включити її відразу на постійно, то хоча б по графіку, щоб не було ситуації, коли в людей немає електроенергії протягом там 2 діб чи там протягом доби. І безумовно набагато краще мати 4 години проти 4, ніж не мати 2 доби і потім отримати постійне підключення. Тому є багато різних варіантів підключень, є дуже багато різних графіків, в тому числі графіків, спрямованих на те, щоб більш справедливо відключати, бо пам'ятаємо багато нарікань, що ось у нас сусідній будинок взагалі не відключають. А якщо відключити цей сусідній будинок, опалення пропаде в півміста. Тому тут багато роботи зроблено, в тому числі для того, щоб більш справедливо люди відчували наслідки таких атак. Ми можемо сказати про те, що якесь місто або ж якась область підготувалася краще, якась область підготувалася гірше, чи десь 50 на 50 вся Україна готова до зустрічі зими? Ви знаєте, тут питання не в тому, наскільки підготувалися. Безумовно, по-різному готувалися. І є там буквально такі, знаєте, мої особисті зіркові мери, які реально зробили гігантський обсяг підготовки і дуже добре підготували міста. Але насправді є регіони, в яких мережа є більш слабкою, де менше генеруючих потужностей, де більше вразливість. На жаль, вони існують об'єктивно, і серед цих регіонів, в тому числі такі міста, як Одеса та Київ, такі міста, як Харків, тут загроза вища і небезпека теж вища, що будуть відключення в тому чи іншому варіанті. Як зараз ми, знаєте, там дивимося на латання дороги і кажемо, що ну там це не на часі зараз, тому що ви зараз тут полатали, а через півгодини десь поруч прилетіло і побило знову ж таки цю дорогу. Виходить по факту, що ми там гроші витратили в нікуди. Що стосується відновлення мереж, зараз вони відновлюються, знаєте, там витримати зиму, пережити зиму, чи вони відновлюються капітально, наскільки ми можемо це зробити? Чи для того, щоб відновити їх капітально, нам знадобиться там кілька років, а може й нацять, дуже боюся цього питання, але тим не менше. Скільки нам знадобиться для того, щоб відновити те, що Росія знищила? Ви знаєте, тут серед енергетиків ходить жарт, що в нас ремонтна кампанія 23-го року почалася в квітні 23-го, а завершиться жовтні 29-го. Це такий сумний жарт, але він доволі добре передає суть того, що відбувається, сутність того, що буде робитися. Безумовно, будь-яке відновлення всі намагаються зробити відразу капітально, якісними, таким, щоб працювали якомога довше. Але одночасно треба розуміти, що в багатьох аспектах ми тільки почали закупки необхідного обладнання, в багатьох аспектах нам ще працювати і працювати. Тому повний процес відновлення, ну, безумовно, буде тривати більш ніж 3 роки, і це однозначно. Інша справа, що я дуже сподіваюся, що після того, як атаки будуть завершені, вже за кілька місяців, думаю, нам вдасться відновити енергосистему до стану, коли споживачі майже не відчувають наслідків. Я думаю, що це питання не зовсім до вас, але тим не менше, звісно, коли ми говоримо про енергетику, звісно, коли ми говоримо про ресурси, звісно, коли ми говоримо про це все, ми говоримо і про комунальні платежі. І кожного разу, коли ми розуміємо, що розпочнуться ремонтні роботи, розпочнуться в жовтні 23-го, закінчаться в жовтні 29-го, то ми розуміємо, що це гроші, які треба витратити на відновлення і відбудову. Чи означає це, що доведеться більше платити за комунальні послуги, чи це виключно там відбудовується за допомогу наших партнерів, за кошти донорів і так далі? Я вам чесно скажу, що навіть якщо прибрати необхідність відновлення, українська енергетика
як і комунальне господарство, на жаль, живе в пострадянському просторі, коли в нас штучно занижені тарифи, за які хтось колись якось має компенсувати з бюджету. Я думаю, що після війни ми будемо вимушені цю пісню завершити. Всі мають перейти на ринкову платформу, будуть платити ринкові ціни за електрику і за опалення, і за воду, і за все. Але при цьому ті люди, які потребуватимуть реальної допомоги, отримуватимуть адресну субсидію, як це працює в більшості цивілізованих країн. На жаль, іншого шляху для того, щоб ми в принципі могли відновити нашу енергетику і отримати нормальні якісні послуги постачання електроенергії, а далі і води, а далі і опалення, не існує. І альтернативи такому шляху, коли ми перейдемо в нормальну ринкову ситуацію, не існує. Інша справа, дуже складно навіть зараз сказати, чи це буде більше, бо це буде геть по-іншому. Буде величезна кількість конкуруючих пропозицій і по електриці, і по поставці інших комунальних сервісів. І люди будуть геть інакше обирати, що вони хочуть отримати. Ну, наприклад, напевно, що будуть певні люди, які скажуть, ми хочемо тільки відновлювальною енергетикою користуватися, хочемо знати, що ми не наносимо шкоду природі, і готові за це доплатити певну там додаткову ціну, додаткову премію. Будуть такі люди. А хтось скаже, я хочу якомога менше платити, я взагалі ввечері себе обмежу в споживанні електроенергії, буду здебільшого вночі споживати, так значно дешевше. І буде маса таких різних пропозицій постачальників з приводу того, як саме люди хочуть споживати. Тому, відповідаючи на ваше питання, ситуація зміниться. Це не буде просто взяти і щось підвищити. Це буде значна, якісна зміна повністю підходу до електрики, до тепла і до постачання води. А зміниться вона вже після нашої перемоги, чи буде змінюватися на етапі до? Ну, ви знаєте, це складна історія, вона вимагає дуже багато дій, зусиль і від уряду, і від громадян, тому я внутрішньо певен, що під час війни ми таку реформу навряд чи побачимо, просто через її складність і через необхідність дуже багато зусиль докласти до її правильної реалізації. Пане Олександре, давайте ще тоді про нас, про українців, які... Теж, хто може не встиг ще підготуватися до зими, щось нового в тому є, з того переліку, що я перерахувала, щось нове ви б порадили ще докупити, закупити і мати собі вдома, чи от того переліку достатньо? Ну, ви знаєте, я би хотів дати, власне, дві поради. По-перше, якщо у вас приватний будинок, то генератор вам ніколи не завадить. І якщо він у вас є, проведіть його технічне обслуговування, підготуйте його до сезону, зміна мастила, наявність палива, запустіть, подивіться, щоб все працювало. А от що стосується мешканців багатоквартирних будинків, в багатьох містах мери подбали про те, щоб опалення і водопостачання працювали навіть під час відключень. Встановили резервні генератори, зробили там інші певні дії для того, щоб першочергово заживити опалення та водопостачання. Але в багатоквартирних будинках є внутрішні насоси, які, власне, в багатоквартирний будинок цю воду і опалення подають. Так от, якщо ваші внутрі будинку насоси не будуть оснащені так само генераторами, то навіть коли повз будинок буде йти опалення і вода, в сам будинок вони не зайдуть. І тому я дуже раджу всім мешканцям багатоквартирних, багатоповерхових будинків, потурбуйтеся про те, щоб ваш ОСББ чи ваша управляюча компанія обов'язково оснастили ваш будинок, оці насоси, додатковими генераторами. Це дуже важливо для того, щоб в разі відключень у вас продовжувала йти вода і у вас продовжувало бути тепло. Бо не замерзне ваш будинок, напевне, що під час відключень, навіть якщо... не працюватимуть ці насоси, але комфортно вам не буде. Буде прохолодно, буде, так знаєте, зябко, і це недобре і для будинку, і для вас. Тому потурбуйтесь про себе, потурбуйтесь про свій будинок, наполягайте на тому, щоб були встановлені такі генератори, і ваш будинок був готовий до будь-якої ситуації. Пане Олександре, я дякую вам за поради, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую за запрошення. І до наступних зустрічей в ефірі. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко був з нами на зв'язку цієї години. Ну що ж, битва за електроенергію, як сказав Кирило Богданов, нас з вами чекає. Як могли ми до неї підготувалися і продовжуємо готуватися? Фізичний захист – це те, чого нам не вистачало лінії електромереж і підстанцій. Говорили ми про це ще минулого року, цього року, бачите, кажуть, зробили висновки і зробили все, що, знову ж таки, в наших силах. Тому ми до цієї битви готуємося. Вони, скоріш за все, їхні теж готуються, тому що, ну, враховуючи, як зараз проходять наші дні, ми розуміємо, що вони займаються тим, що збирають. Збирають собі кап'ят можливості, щоб обстрілювати українські міста взимку. Не роблять фальшстарта, як вони робили минулого року, розвідуючи обстановочку, а збирають це все на холодний період часу. Тому готуємося і ми з вами. Ну і, до речі, ще одна подія сьогодні прям про медіа. Бачите, багато говоримо, про нас поговорили, про те, що наклеп був в соціальних мережах і на деяких сайтах поширений стосовно нашого холдингу, і ми його так просто, знаєте, не випустимо з нашого виду, а точно доведемо до конкретного рішення справи і відповідальності осіб, які про то заявили. Не любимо, коли плямують нашу репутацію. І цього дня Служба безпеки України зібрала докази для того, щоб оголосити про підозру Діані Панченка, державної зради екс-ведучої телеканалів Медведчука Діани Панченко, їй повідомлено про нову підозру. Якщо ви не пам'ятаєте, хто така Діана Панченко, я вам, знаєте, прямо іскрінні завідую, як то кажуть, тому що ми пам'ятаємо її репортажі, зокрема, із наших окупованих міст, куди вона їздила, і тим самим висвітлюючи там ситуацію в окупованих містах. Заїхала вона ж, звісно, з території Росії туди, а значить, незаконно. І там вона ходила з камерою, мікрофоном, намагаючись підштовхнути людей до відповіді, хто їх там обстрілює. Ну, таким чином, нібито роблячи репортажі, а по факту просто виконуючи чергове замовлення і відмиваючи чергові гроші, які їй заплатили кривавими фублями. А потім вона їздила, я вам нагадаю, до самопроголошеного президента Білорусі, той, який Олександр Лукашенко, і там з ним дуже мило бесідувала і так строго в нього питала: «Так, а що ж ви сказали, бровь підніміть, і Київ здасться? Що ви казали 2-3 дні, і Україна падьота?» А от бачите, виявилося не так, як ви собі там планували, але у підсумку ці питання тільки виглядали так грізно, насправді все це така, знаєте, театральна постанова, красиво спланована. І якщо придивитися, то або подивитися на ті питання, на ті відповіді кілька разів, то можна зрозуміти, що в їхньому театрі, кажеться, переігрують дуже сильно. Ну, і сподіваємося, звісно, що Діана Панченко навряд чи повернеться до України. От там вона вже намагається будувати свою кар'єру десь на тимчасовій території. Можливо, колись це буде заміна Скабєєвої в ефірах Соловйова і в 60 минутах. Ну, мало лі що. І поки підозри оголошуються. Тут ще одна подія також сталася. Мені здається, патріарх Кирил, як то кажуть, убрав гординю із списка смертних гріхов. Бо якщо ви думаєте, що просто це фотографія Кирила на фоні ікони, то ні. Це ікона з патріархом Кирилом. Він себе вписав в ту саму ікону. Ну, тому що не на часі, знаєте, гордіться, от ета от гординю вписувати в ті смертні гріхи, можна собі дозволити взяти
і увіковічить себе десь от в такій золотій рамці. Тому що якщо не можна, але дуже сильно хочеться, то, значить, звісно, можна собі то дозволити. Значить, можна себе потішити таким подарунком. Дуже дивно, що десь на фоні не лежить ще і золотий батон. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо повертатися до інтерв'ю Кирила Буданова, то сказав Кирило Буданов про те, про що ми тут з вами задаємося тим самим питанням, така у підсумку, Пригожин та що з ним сталося? І знову ж Кирило Буданов сказав про те, що невідомо, власне, що сталося з Пригожиним, ну як, конкретних підтверджень того, що його немає серед живих на будь-якій території, немає. Щось вибухнуло, щось не приземлилося, щось зібрали з уламків того літака Пригожинського. Але хто там був? Гур каже, нам про це невідомо. І жодні повідомлення, і жодні підтвердження з того приводу нам не надходили, як би сильно ми не намагалися їх знайти. Тому абсолютно не дивно, що Пригожин може таки десь воскреснуть за, може, кілька місяців, може, за кілька років, а може, при інших якихось більш благоприятних для нього часів і умов. При цьому інформація, яка би підтвердила це українській розвідці, наразі немає. І, каже, по факту, ну, принаймні, добре те, що відбулося, маючи на увазі, що він пропав з України, він пропав з українських медіаресурсів, в сенсі того, що ми більше його не цитуємо і не розбираємо на запчастини, він пропав з російських ресурсів, і він, в принципі, більше ніяк не впливає на Вагнер або ж на залишки Вагнера. І для нас це добре, тому що, каже, Вагнер такий був серйозним супротивником, коли діяв саме як ПВК. Зараз він розпорошений, розібраний на запчастини і десь намагається там дослужувати в Міноборони, а значить в регулярній армії. Тому немає єдиного організму, немає єдиної проблеми для України. Але є інша проблема, яка називається регулярна армія Росії. На жаль, вона довга і, знову ж таки, повертаючись до тези Кирила Буданова, ресурсів у них вистачить на 2025, максимум до 2026. А от одиниць, які живуть на тій території, на жаль, вистачає. На тому, певно, будемо ставити крапку в цьому самому ефірі. Традиційно я вам дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає нашим Збройним силам України і словом, і ділом, і коштами, хто підтримує наших котиків і наближає нашу перемогу. Не забувайте конвертувати свою лють у донат. Не забувайте і пам'ятайте про те, що ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.